Одна людина загинула, ще троє травмовано. У Криворізькому районі сталася смертельна ДТП. Надвечір вівторка на трасі Дніпро-Миколаїв поблизу селища Любимівка зіштовхнулись Мазда та Мерседес. Внаслідок удару в першому легковику затисло чоловіка. Його вивільнили з потрощеної автівки та передали медикам. Пізніше з машини витягли й тіло жінки. У Мерседесі травмовано двоє – водій та пасажирка. Вони самотужки вийшли з понівеченого легковика, їх ушпиталили.